говорить Чернігів. 12 година, 10 хвилин. Полудень на Чернігівській хвилі. У студії Чернігівської хвилі Андрій Хоружий та Альона Сисенко. І сьогоднішня тема нашого ефіру буде присвячена людям дощу, тобто аутистам. Сучасне значення поняття аутизм як назва хвороби з'явилося не так давно, у 1938 році, завдяки швейцарському психіатру Ейгену Блейлеру. А от широкому загалу ця хвороба стала відомою завдяки фільму 1988 року «Людина дощу» з Томом Крузом та Дасті Ном Хоффманом у головних ролях, що розповідає про двох братів, з яких один був аутистом. Звідси і ототожнення понять «аутист» і «людина дощу». Аутизм – це специфічний діагноз, який характеризується комплексом симптомів, які відображаються у відхиленнях мовлення, соціалізації і стереотипних рухах. Медицина ще не знайшла повноцінних механізмів боротьби з цією недугою. Більш того, аутизм може передаватися через покоління і навіть генетично мутувати. Одна з особливостей аутистів – це надздібності концентруватися на одній певній ідеї, темі або меті. А в історії людства багато знаменитих людей страждали аутизмом. Цей діагноз науковці підозрювали у Альберта Ейнштейна, Ісаака Ньютона, Ніколи Тесли, Вольфганга Моцарта. До речі, відомий дитячий письменник Ганс Крістіан Андерсен теж належав до числа аутистів. Це ж треба, щоб так збіглося, що сьогодні, 2 квітня, Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм та Міжнародний день дитячої книги, який щороку припадає на день народження відомого данського казкаря Ганса Крістіана Андерсена. І тепер я починаю вірити у те, що в світі нічого випадкового не буває. І це справді так. Отож, про аутизм та хто такі люди дощу поговоримо з директором Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 Регіною Гусак. Але розмова про це згодом. Зараз прогноз погоди. О цій порі в обласному центрі хмарно, атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, відносна вологість повітря 70%, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря 8 градусів тепла. На вечір синоптики також обіцяють похмуру погоду. А тепер у нашій програмі випуск свіжих новин. Час, події, люди. Головні новини Чернігівщини. 15 приватних господарств затоплено сьогодні вночі у Чернігові поблизу річки Стрижень. Вчора, після зимового березня з морозом і снігопадами, температура повітря в день досягала плюс 10 або й більше градусів. Підтопило 14 будинків на вулиці Гончій та одну хату на Алексєєва на правому березі Стрижня. Про це повідомляє Департамент з цивільного захисту та оборони роботи облдержадміністрації. Чернігівські митці пропонують змінити історичну частину валу так, аби зробити її максимально зручною для туристів. Група художників, скульпторів, архітекторів та реконструкторів розробила концепцію історичного заповідника. Міст до Катерининської церкви та меморіал захисникам України. Ці культурні об'єкти можуть з'явитися на території Чернігівського валу, говорить художник-монументаліст, заслужений діяч мистецтв Борис Дєдов. У нас на сьогодні реконструкція, вона така, ну, одну плитку на іншу поміняли, сіру на червону, червону на коричневу. Це нема змісту, а в реконструкції мусить бути логічний зміст, чого ради. Взагалі-то концепція і духовна така, підтримуюча духовність нашого міста, але і для туристів, як кажуть, організація. Заїхали, зупинились, пройшли певним маршрутом, поїхали далі. Це не можна зараз не враховувати. Митці переконані, що на валу є місце і для меморіалу захисникам України. Це алея навпроти спортивної бази «Спартак». Один із варіантів – композиція із мечами по центру та лінією щитів, на яких буде зазначена інформація про конкретну подію з історії захисників України, розповідає народний художник, заслужений діяч мистецтв Анатолій Гайдамака.
Концепт захисникам України в тому, що щоб їх не розтягувати по всьому Чернігову, розмазувати, там Небесна Сотня, там війна на Донбасі, все зібрати як одну загальну історію боротьби Чернігівщини за незалежність. Щит захищає. Він загально прийнятий символ такий, як захист. Це ми ні на кого не нападали ніколи. Ми захищались. На нас весь час на нас нападають. Ще одна пропозиція – міст, який з'єднав би вал та Катерининську церкву. Всі ідеї обговорюватимуть із громадськістю. Проект реконструкції валу найближчим часом виставлять у приміщенні міської ради, аби більше людей могли ознайомитись із пропозиціями. Сотню будиночків для птахів розвісили чернігівські активісти разом зі школярами. Акція відбулась на території Ялівщини. За словами організаторів, шпаківні та синичники рятують дерева від короїдів. Як саме – далі в сюжеті Олександри Денисенко. Рівно на сотню нових шпаківень стане більше у чернігівській Ялівщині. 70 передало обласне управління лісового та мисливського господарства. Решту зробили школярі. Як правильно їх розвісити на дерева, пояснює еколог Юрій Карпенко. Більш екологічним способом є вішати на гілочки, тому що ми не впливаємо на дерево, але обмотка дротом також шкоди немає, тому саме небезпека, коли беруть шпаківні, прибивають гвістками до дерев. Цього робити не можна, перше пошкоджується кора дерева і можливість потрапляння шкідників, різних грибів до деревини, руйнації деревної породи. Якщо ж будиночки розвісити правильно, вони не лише стануть домівками для птахів, а ще й врятують дерева. Бо чим більше птахів у лісі, тим менше в ньому водиться шкідників, у тому числі короїдів. Школярі розповідають, що чули про короїда. Це той жук, який вбиває дерева. Він їх знутрі їсть. До акції долучився і Чернігівський навчально-реабілітаційний центр номер 2. Учитель праці Андрій Дубок разом із вихованцем центру Ростиславом Кирієнком показують свою шпаківню. Хлопець зробив корпус будиночку, все інше гуртом. Гурток декупажу робив, там надпис, тут декупаж зробили з цієї автентичний такий малюнок. Потім зробили, мабуть, як українська хата, забор та ще підказали, треба ще глечик повісити. Допомогли нам, зробили глечика ще. Із фантазією до цієї справи підійшли і учні 15-го ліцею. Вони принесли кілька різних будиночків. Є серед них і в східному стилі, і в новорічно-святковому. Це до Нового року. В грудні кожного року у нас діє акція «Прогодувати пташок». На території всього ліцею у нас майже на кожному дереві висить така шпаківня чи просто годівничка. Така масштабна акція у Ялівщині відбувається вперше. Зробити пташині будиночки визвалися не лише чернігівські школярі. До міста приїхали й діти з районів – з Новоборовицької та Киселівської шкіл. За словами організаторів, ця акція в Ялівщині триватиме до Великодня. Близько сотні великих стилізованих яєць. Пасхальна атрибутика з'явилася у центрі Чернігова. Як і торік, біля П'ятницької церкви діти прикрашали дерева. Цього разу не лише писанками, а й мальованками. Подробиці у сюжеті Ірини Довгошеї. Катя Біломитцева навчається у першому класі. З нетерпінням чекала миті, щоб повісити свою мальованку. Зобразила на ній зайчика і котика. 10-річна Софія Майборода також приготувала великодні прикраси на дерева. Дівчинка вже не вперше створює писанки за допомоги наставників. Я дуже старанно готувала писанки. Я зараз відчуваю свято і мені дуже радісно. Протягом 2 тижнів вихованці обласного центру народної творчості готували великі стилізовані яйця. Працювали в багатьох техніках, вивчали орнаменти. Дітям дуже подобається працювати в різних матеріалах. Вони з задоволенням знайомилися і з чернігівськими орнаментами, і з західної України орнаментами, і центральною. Кожен вибирав до душі те, що йому подобається, і ми виконували ці орнаменти. Близько сотні мальовок відтепер прикрашатимуть місто. Дерева біля П'ятницької церкви без бруньок та листя через затяжну весну. Натомість замайоріли різнобарвними яскравими кольорами. Саме так організатори дійства поздоровили всіх чернігівців з приходом великодніх свят. Вирішили привітати місто з наступаючими святами, щоб до нас прийшла весна нарешті. Перед великоднім тижнем діти пригадали найпопулярніші техніки виготовлення писанок і крашанок. Повторять це вже вдома для родинного великоднього столу. І наостанок про спорт.
Футболісти Чернігівської Десни з мінімальним рахунком перемогли Одеську «Жемчужину». Гол у ворота суперників забив Єгор Картушов. Таким чином Десна посідає третю сходинку турнірної таблиці. 7 квітня деснянці зіграють із лідером чемпіонату київським «Арсеналом». Поки що це всі новини. Більше слухайте о 17 годині 10 хвилин. Час, події, люди. Головні новини Чернігівщини. Реклама на Чернігівській хвилі. Потрібні гроші на ремонт домівки? На власну справу чи на мандрівку? У кредит маркеті нам забери готівку. За кредитами в кредит маркет. Адреса в Чернігові, проспект Перемоги, 103. Телефон 067 507 70 62. 067 507 70 62. Вартість дзвінків згідно тарифів вашого оператора. Ліцензія Держкомплекс України АБ 5805-61 від 11.01.2012. Ви слухали рекламу на Чернігівській хвилі. Телефон 77 49 47. Чернігівська хвиля. Налаштуйся на рідне. Чернігів 98,2 FM. На студійному годиннику 12 година 21 хвилина. З вами Чернігівська хвиля. В студії Андрій Хоружий і Альона Сисенко. Вандалізм або умисне знищення чи пошкодження майна на Чернігівщині набуває все більш загрозливих масштабів. В причинах цього явища в програмі «Тема дня» сьогодні намагатимуться розібратися кандидат психологічних наук Ганна Чепурна та експерт з розвитку громадянського суспільства Ігор Підгорний. Отже, тема дня на Чернігівській хвилі про вандалізм. Слухаємо. Тема дня на Чернігівській хвилі. Програму веде Олександр Соломаха. По буднях о 12.20. Вітаю. У студії у нас сьогодні гості. Це кандидат психологічних наук Ганна Чепурна і експерт із розвитку громадянського суспільства Ігор Підгорний. Колеги, сьогодні говоримо про вандалізм. Навмисне пошкодження або знищення майна. Власне, перед тим, як будемо говорити про таке соціальне явище, як вандалізм, пропоную спочатку сюжет, який підготувала наша колега Оксана Ільчук. У правовій лексиці термін «вандалізм» не використовується. Відповідальність за умисне пошкодження чи знищення майна, в тому числі такого, що має культурну та історичну цінність, передбачена за різними статтями Кримінального та Адміністративного кодексів. Серед випадків вандалізму, які сталися в кінці минулого року, викрадення по грудь Михайла Коцюбинського та Олександра Пушкіна. Пам'ятники знайшли у лісопарку Кордівка, вони лежали в мішках. Оперативники Чернігівського відділу поліції розкрили цей злочин. Зараз тривають слідчі дії, пам'ятники знайдені. І в рамках кримінальних проваджень, відповідно, буде оцінка дана матеріали після того, як будуть повністю зібрані, передані до суду. І, відповідно, буде уже суд приймати рішення згідно цих крадіїв. Вандали відзначилися і біля центральної ялинки на площі. 28 грудня минулого року облили зеленкою образ Святої Діви Марії у різдвяному вертепі, над створенням якого працювали 5 художників. Відтерти пошкодження, не зіпсувавши фарбу, було неможливо, тож композицію забирали на реставрацію. На початку січня цього року червоною фарбою обмалювали 2 таблички на пам'яті архітектури 11 століття в Спасо-Преображенському соборі. 11 лютого на вулиці Лісковицькій у Чернігові двоє молодих людей зірвали пластикову покрівлю із зупинки громадського транспорту, щоб покататися на ній з гірки. У підземному переході біля готелю «Україна» двоє хлопців розбили табличку з надписом «Вихід». Вандалів знайшли. Їхні обличчя можна було добре розгледіти на відео з камер спостереження. 21 березня невстановлені зловмисники розтрощили спортивний майданчик на вулиці Льотній. Суму збитків, завданих громаді Чернігова вандалами, у міській раді не називають. Подібний облік не ведеться, каже начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Якщо щось зіпсоване, його ремонтують. Він закону про благоустрій, що той, хто порушив об'єкт благоустрою, повинен його відновити. От, але у нас, як я знаю, на сьогоднішній день немає жодного прецеденту, щоб хтось відшкодував ці витрати. Ярослав Куц наголошує, пошкодження майна – це питання не відповідальності ЖКГ, а людської поведінки та етики.
Це питання виховання тих людей, які, ну, розуміючи, що це робиться за бюджетні кошти, за кошти громади, б'ють, ламають, трощать, і немає значення. Це стосується квітів, це стосується якихось там зупинок чи будь-якихось питань. Питання ще в тому, що як до цього відносяться мешканці міста. Тому що 100% хтось бачив, що хтось щось ламає. Задля цього є і поліція 102, і є міський кол-центр, на який може зателефонувати і прийде муніципальна варта. Тобто питання вандалізму – це є питання того, як виховані люди. Це є проблема. Отже, повертаємося до студії. Панове, ви б чули, напевно, від очільника управління Чернігівської міської ради з питань житлово-комунального господарства, пана Куца, що збитки еквівалент в грошовому їхньому вимірі назвати дуже важко. І дійсно, напевно, спробуйте вирахувати вартість Пушкіна, який був демонтований, його були вкрали на валу, потім знайшли, і багатьох-багатьох інших питань. Тобто в грошах питання не стоїть, питання більше, як він сказав, моральному плані. Напевно, Ігорю, перше питання до вас. Ви маєте досвід більше як 30 років працювати у громадському секторі. І бачили все, і бачили різні приклади, які відбувалися на вашій кар'єрі. Отож, яка природа вандалізму, чому інколи людину тягне щось руйнувати, щось знищувати? Вопрос хороший. Когда я думаю о нем, вспоминаю свое чувство, когда учился на факультете истории на первом курсе. Я с удивлением узнал, что большинство египетских пирамид были разграблены еще в то самое древнее время. Потом я с удивлением узнал, что большинство древнерусских надписей, которые мы знаем, сохранились на стенках соборов. Как раз в виде того самого, что сейчас бы мы бы назвали вандализмом, потому что там Ермолка, сын купца, был здесь. Вот мы читаем эту древнерусскую надпись. То есть я это о чем? О том, что подобного рода поведение – это не новое поведение. Оно существовало всегда. Вопрос теперь в том, что с этим делать. Если коротко говорить о том… И всегда с этим боролись. Если коротко говорить о том, по моему мнению, в чем природа этого явления, то я отвечу так. Я для себя такой ответ сформулировал, что всегда есть люди с таким психотипом и, соответственно, поведением, как дети. То есть они уже могли и повзрослеть, но остались все в том же на том же детском уровне развития. Когда вот что-то хочется делать, вот есть какая-то моментальная обида, ее что-то, во что-то хочется конвертировать, во что-то превратить, выразить, вот в частности, в том, чтобы что-то поламать. Дякую за відповідь, пані Ганно. Інколи вандали нагадують дітей, які не виросли, сказав пан Ігор. З вашої точки зору, як науковця, як психолога, як ви гадаєте, чи може бути прагнення до вандалізму вродженою такою рисою даної людини від природи? Дякую за запитання. Погоджуюся з паном Ігорем, що дійсно хтось не виріс, і це скоріше про ступінь морального розвитку, да, от людини. А дійсно ще Зигмунд Фройд говорив про те, що прагнення до руйнування є одним з основних інстинктів людини. Інша справа, що є моральні норми, принципи, правила в суспільстві. І якщо людина морально розвинена, то ця енергія, вона спрямовується в конструктивне русло. А низький рівень морального розвитку якраз призводить до руйнування заради руйнування. Або ж це може бути таке заміщення агресивної поведінки. От людина не може вимістити на джерело стреса свою агресію, да, і тому шукає якийсь об'єкт заміщення. Я бачу багато підлітків, які приходять на консультацію, і в них отут збиті костяшки пальців. І вони розповідають, що я був настільки ображений там на батька чи на друзів, що я вилетів з квартири і лупив з усієї дурі там по будці якісь. Так, звісно, це акт вандалізму, але ж причина і мотив абсолютно інший. Ну, можливо, він не усвідомлений, цей акт вандалізму, так? А чи бувають випадки, коли це є прояв якоїсь самоствердження? Тобто демонстрація, що я це можу. Ніхто цього не може, а я цього можу. Як це пояснити? Може бути. З точки зору підліткової субкультури, підліток, якщо потрапляє в таку групу, де це престижно, і щоб самоствердитися, прагнення до ризику, до руйнування до світу дорослих, так? Тобто показати свій протест, і хто крутіший, ну, також це може бути. Підлітки, більшість, напевно, хочеться самостверджуватися, але не всі йдуть руйнувати, для когось є табу. Чому одні здатні переступити це через табу, а дехто йде і щось руйнує? Ну, якщо говорити про підлітки, то це, перш за все, середовище. Яке середовище підліток потрапляє, то він перетворюється, я перетворюється на ми. Окрім того, це рівень правової свідомості розвитку. Для третини підлітків властивий правовий нігілізм.
от саме у нас, в нашому дослідженні, ми проводили такі дослідження. Тобто заперечення законів, підкорення праву, ну, відповідно, от так от на зло. Пане Ігорю, да. Ваша колега сказала, що немало значення, багато значення відіграє колектив, тобто оточення для людини, і саме визначальним тим фактором іти руйнувати чи утриматись від цього. З цим ви погоджуєтеся? Соціальне окруження, безусловно, грає дуже важливу роль. При этом хочу вот добавить такую тему. Если мы будем смотреть на вот данный вопрос, там, вандализм или что-то вот в этом роде, только в рамках вот норма и патология, то есть все, что не укладывается в норму, является патологией. Тогда мы зайдем вот в глухой угол, потому что все, что нарушает норму, нужно пресекать и так далее, и так далее. Жесточайшим образом, потому что это патология. Я же говорю о том, что вот есть норма, патология, между ними находится то, что называют ненорма. Что такое ненорма? Ненорма – это нарушение правил. Вот нарушение правил – это хорошо или плохо? Это не хорошо и не плохо. Так есть. Благодаря ненорме происходит любое научное открытие. Почему? Потому что ну, любое открытие, это прежде всего, мы не соглашаемся с тем, что было раньше. Вот не было такого явления, как разрисовывать стены, граффити и так дальше, и так далее. Вот не было. Вот пришло совсем недавно это. Что с этим? Это не норма. Подростки этим занимаются. Что с этим делать? Можно начать за это наказывать, то есть возвращать к норме. Не рисуйте. И так попробовали пойти в тех странах, где это появилось раньше, чем у нас. Ничего не получилось. А и поэтому, когда поняли, что с этим необходимо что-то делать, то власти, социальные активисты начали выходить на молодежные культуры и предлагать им объекты для разрисовывания. Пан Игорь, вы дуже цікаву тему затронули. І я думаю, ми її продовжимо. Але хотілося спочатку, власне, інтерв'ю із очільником сектору Головного управління Національної поліції в області Сергієм Брилом про те, власне, як держава реагує на прояви вандалізму. Є у нас адміністративна стаття 173. Це дрібне хуліганство. В минулому році у нас було 11 випадків, в цьому році 3 випадки. Складені адмінпротоколи, всі винуватці притягнуті до адміністративної відповідальності, заплатили штрафи. Також, якщо брати Кримінальний кодекс України, то у нас є стаття 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Якщо брати першу частину, то там до 3 років позбавлення волі, а якщо третю, там у сукупності великого розміру завдання знищення майна, то до 15 років позбавлення волі. В минулому році було у нас 448 таких кримінальних проваджень, в цьому 103. Майже всі там скеровані до суду. По іншим триває відповідна слідча дія. Також є статті Кримінального кодексу 297 та 298. 297 стаття – це наруга над могилою безпосередньо, це вандалізм в самому яркому своєму такому вигляді. В минулому році у нас було 14 випадків вандалізму, в цьому році 2. На даний час 5 справ у нас скеровано вже до суду. По іншим тривають у нас розслідування, впровадження вони знаходяться, передбачають до 3 років позбавлення волі. Якщо брати статтю 298 Кримінального кодексу України, це стаття знищення, руйнування чи псування пам'ятників архітектури. Там теж в залежності від ступеня тяжкості, кваліфікації, від 3 років до 8 років позбавлення волі. В минулому році у нас було 4 таких факти. На даний час тривають у нас впровадження слідчі дії. Повертаємося до студії. Панове, ви бачили, правоохоронні органи намагаються протистояти цьому явищу вандалізму. До речі, це явище у чинній практиці юридичній, воно не прописано, нема такого розуміння вандалізм. Є певні дії, які підпадають під норму того чи іншого закону. І, відповідно, пан поліцейський, він і прокоментував, що згідно цього за певний вид вандалізму передбачається різна відповідальність. Питання до вас, наскільки достатньо правоохоронні органи борються з таким явищем, як вандалізм? Пані Ганно, як ви вважаєте? Ну, ми завжди чимось невдоволені. Ми перед ефіром говорили з паном Ігорем. Та? Якщо є штраф, якщо затримані, то можна сказати, що бореться. Я думаю, що тут питання в іншій площині. Наскільки довіра є до правоохоронних органів і наскільки в суспільстві ця думка панує, що бореться і є результат. Тобто, в цілому, до правової системи дуже високий рівень недовіри у суспільства. Тому що б не робили от на теперішній момент, я думаю, що будуть говорити, борються недостатньо. От, ну, така моя думка. Пане Ігоре, будь ласка, як ви прокоментуєте? Стоїть ли боротися з вандалізмом подобними поліцейськими методами? Звісно, стоїть. Тому що завжди будуть ті люди, які
будут хотеть экспериментировать с нормами и вплоть до патологических проявлений. Обязательно необходимо. Но это лишь часть решения. Да. Потому что еще одна часть решения состоит в том, а как мы вот этих вот детей воспитываем, как мы делаем их взрослыми и делаем ли мы их взрослыми вообще. Есть ли такая цель в нашем современном обществе? Потому что если мы говорим, что при Советском Союзе всегда была коммунистическая партия, она всегда была права и выполняла роль такого папы, который был там, направлял и руководил, и, соответственно, человеку не нужно было думать о своем будущем, то сейчас учим ли мы наших детей, да и самих себя, собственно говоря, принимать решения ответственно и самостоятельно? Вот в этом есть большой вопрос, на который у меня ответа нет. Потому что я сотни раз спрашивал, что такое ответственность. Вот у разных людей. Вот что такое ответственность? Как вы это понимаете? 99,9% отвечало, это наказание за содеянное. Что это означает? Это означает, что я сделал что-то плохое, потом сел вот и раскаялся. С моей точки зрения, ответственность – это понимание причин и следствий настолько глубокое, чтобы и не делать того, о чем можно было потом сожалеть. Вот в этом же есть настоящая ответственность. Культивируйте. Пане Ігоре, пані Ганна, у нас є цікавий матеріал, який, власне, напевно, відзеркалює те, що сказав пан Ігор. Я пригадаю вам те, що нещодавно в місті стався один такий випадок, який зафіксували камери спостереження, коли двоє молодиків у підземному переході біля готелю «Україна», вони зламали вивіску «Вихід». Їх знайшли, їх оштрафували, але чи цього достатньо? Маємо коментар від начальника комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталія Хрустицького. По даному випадку було задіяна міра покарання. Опять же, цю міру покарання виносимо не ми, а виносять правоохоронні органи. І вони кваліфікували це дрібне хуліганство. Дрібне хуліганство підрозуміває під собою штраф від 51 до 113 гривень або виправними роботами на 15 діб. Ми дуже надіялися, що суд присудить виправні роботи. І ці люди можуть понести дійсно те покарання, яке вони зробили в віді виправних робіт. Було б непогано, якщо б ці люди замальовували ті написи, які є на об'єктах благоустрою нашого міста, або ж підмітали вулиці і були корисними для мешканців нашого міста. Можна сказати, що це така насмішка трошки. Ну, над цими містянами, не над нами, в нашому місті, тому що людина прийде 51 гривню заплатить, розіб'є щось, попортить це. Тут треба більш об'єктивно працювати правоохоронним органам над цим питанням і більше вимагати від того, щоб судебні інстанції дійсно впроваджували виправні роботи для цих людей. Тому що вони будуть корисні, коли вони будуть підмітати це місто. А коли інші люди побачать, що їх знайомі, їх друзі, ще хто виконують роботу, яка йде громадськості безпосередньо на пользу, підмітає вулицю щось, я думаю, що вже інші люди задумуються, стоїть це робити чи не стоїть це робити. За вартість табличок подана віддільна зараз документація, паркування і ринок, так як вона є балансоутримувачем даного міста, вони роблять те, щоб притягнути цих людей, і вони виплатили повністю стоїмость від демонтажа цього виготовлення нової таблички і встановлення їх на місце. Безпосередньо там начальник паркування і ринок своїми юристами зараз відпрацьовує це питання. Отже, очільник комунального підприємства вважає, що кращим способом боротися із проявами вандалізму – це є трудотерапія. Тобто, аби ці злочинці їх не те, що штрафували, адже штраф 51 гривня навряд чи когось злякає, аби вони працювали взимку лопатами, відгрібали сніг або зафарбовували те, що намальовано на парканах, з цього було б зиску більше, він сказав. Чи погоджуєтеся ви з цим, пані Ганна? Тут я не можу сказати напевно, тому що це знову-таки питання цього покарання. Тобто, ми не шукаємо інших шляхів, якихось, щоб виправити ситуацію, а дуже суспільству хочеться, щоб ця людина була, оця дитина, про яку Ігор казав, от покарати. Що буде відчувати ця людина, коли? Чи вона буде відчувати приниження, чи вона буде відчувати гордість? Якщо в неї низький рівень морального розвитку, то це може бути ще більшою образою, вийде і знову почне щось робити. Я вважаю, що важливо просто, щоб це покарання було. Ну, от моя така думка. А який вид цього покарання? Тут більше суспільство вже хоче от так їм зробити, от так, щоб не покарати. Пане Ігоре,
посилення покарання, воно дозволило б вирішити ці питання, які сьогодні їх дуже багато? Я коротко вспомнив, поки дивився цей сюжет, вспомнив такий случай на пересеченні проспекта Міра і бывшей Щерса, там на доме появилась надпись «Счастье есть». Ее закрасили. Я еду, через две недели появилась свежая надпись «Счастье не закрасить». И я долго думал над этим случаем. Почему? Что случилось? И я вот, у меня есть два вывода. Первый вывод. Никакой человек не будет, ну, в редких случаях маниакальных, какой-то человек будет делать вред самому себе и своей собственности. И, соответственно, когда-то я проводил такие занятия в библиотеке нашей городской и спрашивал, как вы считаете, вот то, что находится вот вокруг вас, это ваша собственность или нет? Не, ну как наша? Она чья-то. Государственная, коммунальная, чья угодно, но не моя. Соответственно, по древнеримскому праву гражданином имел право быть только тот, кто понимал, что вокруг него находится его собственность, построенная из его налогов и так дальше. И за эту собственность он несет, конечно же, ответственность. Поэтому первый вывод. Человек и то, что он видит вокруг, да, разобщены. Мы не считаем это своей собственностью. Соответственно, никакой ответственности за это у нас нет. Поэтому первое решение какое? Совмещать. Я и то, что вокруг построено на мои налоги, это наше. И я за это отвечаю. Это раз. И второе, конечно же, необходимо наказывать, и это правда. Но при этом, если мы говорим о молодежи и так дальше, то необходимо давать им свободу самовыражения. Если это не делать здесь, то покажите, где это делать и как это делать. Пане Ігорю, я хочу продовжити нашої дискусії, так. Можливо, заперечити, а можливо, запропонувати для дискусії. Ви знаєте, що є такі американські соціологи Вілсон і Келлінг, і вони в 80-х роках розробили теорію розбитих вікон. Да. За цією теорією, якщо в будинку достатньо розбити одне вікно і швидко не заробити цей отвір, то через деякий час будуть розбити всі вікна, і кінцем будинок буде нежитловим. Відповідно, і тут ми можемо дуже довго розбудовувати громадянське суспільство, багато що виховувати і розповідати, як потрібно робити, і робити настанови розумні нашим дітям. Але вікно буде не застеклено, образно говорячи. Яким чином суспільству сьогодні, з одного боку, займатися тим, що ви кажете, тобто вчити і розповідати людям, з іншої сторони, це убезпечити себе від того, щоб наш загальний дім не був розбитим і не став порожнім. Пані Ганно. Ну, тут скоріше не вчити і розповідати, тут скоріше зміна до власного, до ставлення до власного простору і до приватної власності. Я отак от розумію, так. Що дійсно, якщо людина дивиться на своє, а у нас навіть ментальності цього немає, ми дивимося, що у сусіда завжди, так, або що там за кордоном гарно. Ми не дивимося на свій простір, навчити людину поважати свій простір, поважати себе. Така людина не буде втручатися в простір іншого. Оце є важливим. Це не може бути завдяки лекціям досягнуто. Це має бути досягнуто. Європейські країни прийшли до того, тому що там все базується на збереженні приватної власності, на охороні приватної власності. Мається на увазі не лише майна, а й цінності людини, да, якихось поглядів. У нас же все ж таки весь час людина перебуває в цій системі як от втручання в її приватність. Навіть колись проводилось дослідження, от чим відрізняються наші і польські держслужбовці. І людина відійшла від результатів свого дослідження і сказала просте речення. Там все для людей, а у нас все для начальства. І поки в нас буде все для начальства, то скрізь люди будуть відчувати оцю відсутність захисту своєї приватності. Якщо в мене нема свого, я буду руйнувати інше. Тобто пані тут Ганна, свідомість має бути змінена. Доречну тему ви так само затронули. Це захист приватного якогось оточення і своїх приватних друзів, всього, прав. Так. Пане Ігорю, до вас таке питання. От у випадку, коли на валу у нас були вкрали бюст Пушкіна, з могили Коцюбинського пам'ятник був украдений, виникла дискусія в соціальних мережах, де почали б говорити тему
що місту бракує камер спостереження. Їх потрібно, люди говорять, поставити всюди, щоб ми бачили, що відбувається. Але була така сторона людей, яка з цим не погодилася, адже це є посягання на приватність, на моє право зберігати свою самотність. Де можна і за рахунок чого можна перейти якісь права людини, щоб убезпечити себе від того, що наше місто перетвориться на руїну, і вандали будуть тут мати якусь перевагу? Я так считаю, что общественно значимые места и общественно значимые там памятники вот должны быть охраняемы. Охраняемо. Это не приватная жизнь чья-то, а это общественные, значимые общественные места. И, соответственно, вот там, где такие места есть, они должны охраняться. И если я прихожу в такое место, то я, соответственно, даю право меня там снимать или, ну, вот как-то так. Вот, а, вот, пані Ганно, що ви думаєте з цього приводу? Чи цю межу ми можемо переступати? Я погоджуюсь, та, я повністю погоджуюсь, тому має бути безпека, має бути відчуття безпеки. Людина має знати, що там спостерігають, взяти цього не можна. У нас залишилося дуже мало часу. Будь ласка, по кілька слів хотілося б поради від кожного з вас до батьків або дорослих, які знають або підозрюють в тому, що, скажімо, їхні діти або знайомі люди, вони схильні до проявів вандалізму. Що їм зробити? На що звернути увагу? Будь ласка. Прежде всего, необходимо начинать с системы ценностей. Какая система ценностей? С разговора о достоинстве. Чего ты достоин? Жить ли в городе, который руина, в который никакой турист не хочет ехать и который славится вот таким вот вандализмом? Либо ты достоин жить в хорошем городе, в который хочется приехать и в котором жить хочется? Прежде всего, все начинается с разговора о ценностях. Это с одной стороны. С другой стороны, действительность эффективной работы нашей полиции. Погоджуюся і думаю, що головною ідеєю виховання має бути ідея добробуту. Взагалі це має бути стати такою національною ідеєю нашою. Добробут кожного, тоді буде добробут громади, добробут міста і так далі. Що ж, панове, прагнемо до добробуту, і в нас буде не лише порядок, а й мир в нашій державі, в нашому місті. Нагадую, у нас були гості, це кандидат психологічних наук Ганна Чепурна і експерт з розвитку громадянського суспільства Ігор Підгорний. Дякую за цікаву розмову і до нових зустрічей. До побачення. Тема дня на Чернігівській хвилі. Чернігівська хвиля. Налаштуйся на рідне. Прилуки 105,7 FM. У студії Андрій Хоружий і Альона Сисенко. Ви на Чернігівській хвилі Суспільного. Щоб слухати нас у Чернігові, налаштовуйте свої приймачі на хвилю 98,2, у Прилуках 105,7, у Бахмачі 91,5 FM. У Новгороді-Сіверському шукайте нас на частоті 101, у Холмах 106,1 та в Сосниці на хвилі 103 FM. І я нагадаю, що сьогодні Всесвітній день розповсюдження знань про аутизм. У нас в гостях директор Чернігівського навчального реабілітаційного центру номер 2 Регіна Гусак та голова правління Чернігівського міського громадського об'єднання інвалідів «Шанс» Світлана Федорова. Гості вже поряд з нами. Вітаємо вас. І доброго перше дня. Запитання до вас. Скажіть, чому на сьогодні так мало взагалі відомо про синдром саме аутизм? Ну, це пов'язано з термінами в діагностиці цієї особливості дитини, тому що зараз некоректно називати це діагнозом або якимось порушенням, а коректно називати це особливістю. І найчастіше, ну, принаймні у нас в Україні, діагностують цю особливість саме після уже досягнення дитиною трирічного віку. Чому мало відомо? Тому що, в принципі, дуже важко з'ясувати причини появи цієї особливості у дитини. Деякі дослідники говорять, що це завдяки тому, що дуже багато зайвої інформації ми споживаємо, так? Деякі дослідники стверджують, що це все ж таки умови неправильного харчування, оці всі ГМО і так далі. Ну і взагалі тут ще такий є етичний аспект, що психіатр намагається все ж таки не виставляти, да, цю особливість до трьохрічного віку. Тому так мало і відомо про цю особливість дитини. Тобто мається на увазі, що
споживання інформації може впливати на оце. Так? Да. Тобто це інтернет так. І оці сучасні генно-модифіковані продукти харчування. Це нешкідливі звички батьків, так, як раніше вважалося, що будь-яке порушення дитини – це результат якогось такого, ну, в кавичках, активного, негативного життя батьків. Ні, тут ніхто не може зрозуміти до кінця, в принципі, причини. Ну, тут генетика більше, тому що захворювання більше генетичного. Да, більше генетичного. І так, таким чином виходить, що суспільство стає заручником, так би мовити, свого прогресу. Свого прогресу виходить. Це да, це дійсно так. А щодо поширення інформації, ми знаємо, що у нас у Чернігові активно працюють над цим, щоб люди були більш обізнані, проводять відповідні акції, зокрема, сьогодні вже така пройшла. Так. Розкажіть нам, будь ласка, про неї. І я думаю, що Світлана Віталіївна більш докладно розповість про цю акцію. Так, будь ласка. Всемирний день розпространення інформації про проблеми аутизму, він відмічається ежегодно 2 апреля. И наш город в этом году присоединился к проблемам, которые существуют у людей, живущих с аутизмом. И в рамках этой акции был организован социальный флешмоб на одной из площадок города Чернигова перед торговым центром «Мегацентр» в партнерстве общественных организаций. Это общественная организация «Молодежный центр Жменя», это учебно-реабилитационный центр номер 2. Это и к нам присоединились тоже представители охраны здоровья, медики, областная психоневрологическая МСЭК. То есть, что в рамках этой акции дети творческих мастерских наших общественных организаций, это дети с инвалидностью, и там были и детки с проблемами аутизма, они шили голубые сердечко. Оці. Да, ось у нас є, якщо хтось дивиться Facebook, паралончики, якенькі. 500 штук сегодня было роздано просто для всех людей, которые проходили, приходили в торговые центры и проходили мимо, потому что это густонаселённый район нашего города, для того, чтобы привлечь людей к проблемам, к тем проблемам, с которыми живут эти люди, и для того, чтобы потом повышать их уровень жизни и чтобы они стали в дальнейшем полноценными членами нашего общества. Тобто синий – це такий колір саме цих людей. Этих людей называют дети дождя, да, и голубой цвет – это именно символизирует этих людей. А чому, до речі, їх називають люди дощу? Тому що дуже часто їх настрій, а це люди настрою, будемо так їх називати, він залежить все ж таки від погодних умов, від коливання оце тиску, погодних умов. І ну, буває так, що дуже такі кардинальні зміни в поведінці цих діток і людей, вони спостерігаються саме під час дощу. Але і, до речі, їх творчі такі здобутки і їх така важливі їх дії, вони теж відбуваються саме під час дощу. А чи є у вашому реабілітаційному центрі дітки? Такі діти? Да. Так, є у нас такі дітки, їх багато, до речі, в місті Чернігові за такою офіційною статистикою їх трошки більше, ніж 50. В області іще плюс 100. Тобто, ну, так от з таким саме, будемо все ж таки говорити, діагнозом, десь близько 150 діток. Ну, а щодо статистики, їх більше є зараз? Більше є їх зараз. За неофіційною статистикою, до речі, тому що проявитися цей синдром, він може не з народження. І навіть не в трирічному віці, а навіть далі. Да, може і на цьому складність такому виявлення. А от про особливості цих діток хотілося б поговорити. Говорять, що от люди дощу, вони от без емоцій, не люблять, коли до них торкаються, і от нерідко проявляють такі агресію. Так, а ще не підтримують контакт очей.
Так, те, що не підтримують контакт очей, це такий найголовніший, така ознака найголовніша цих дітей. Те, що вони не переживають ніяких емоцій, це, до речі, стереотип і міф. Тільки вони демонструють ці емоції трошки по-іншому. Не так, як середньостатистична людина. Звикла їх, наприклад, виражати, так? Да, вони звикли їх виражати в інший спосіб. Наприклад, через творчість. Або вони можуть дуже довго сидіти над якоюсь такою складною математичною задачею. Ну, і начебто ми не бачимо на обличчі, за допомогою там міміки і жестів вони можуть не проявляти цих емоцій, але вони їх переживають все всередині. Так. І від цього їм важче, ніж звичайним людям. А ще кажуть, що одним із синдромів, точніше, один із симптомів аутизму, постійне повторення рухів, там якихось спеціальних, я не знаю, ритуалів, оце. Так, є. Це теж є ознакою саме людей з порушенням спектру аутизму. І взагалі вони звикають до якихось визначених їми самими дій. Вони самі планують своє життя. Не завжди ці плани і ці взагалі рухи, дії, вони якось пов'язані з тим, що вимагають від них оточуючі. Тобто це люди і це діти, яким дуже важко пристосовуватися до цих соціальних норм суспільства. Але якщо знайти спільну мову, вони дуже так на такому інтуїтивному рівні вони відчувають людей. І якщо вони бачать, що людина їм підходить, імпонує. Да. От, наприклад, як ми дуже довго підбираємо педагогів для таких наших маленьких учнів, але якщо вже педагог підходить, то вже дитина дійсно буде успішно навчатися, успішно соціалізуватися. Ну, але важливо все ж таки не вимагати від цих дітей, від цих людей якогось такого там більш активного спілкування, тому що, в принципі, кожна людина, кожна дитина, вона має право саме на ті контакти, які вона хоче мати. І все ж таки з родиною ці діти, вони більш активно і позитивно спілкуються. А до процесу соціалізації, як дитинку ввести в життя, як її пристосовувати, попри те, що вона має свої особливості, які, на жаль, ніхто не зможе побороти? Аутизм – это нарушение развития нервной системы, которое проявляется в первые годы жизни, как было сказано. И основные симптомы, на которых диагностируется аутизм, это в первую очередь недостаток социальных взаимодействий, нарушение взаимной коммуникации, ограничение интересов и повторяющегося репертуара поведения про то, что вы говорили. То есть оно переводится как ненормальная самовлюбленность. И когда ребенок своим поведением показывает, что его не интересует окружающий мир, взрослым очень важно, конечно же, помочь этому ребенку социализироваться. То есть это и невозможность иметь какие-то дружеские отношения, нет контакта с детками. Мы знаем еще вашему объединению. Для нас понимание социализации заключается, у нас организация существует уже 17 лет, работает, и основное направление деятельности мы выбрали творчество. Это и вокальные студии, это и театральное направление, это и работа творческих мастерских. И мы увидели, что это один из самых верных способов помочь людям с несохраненным интеллектом. Именно и вот для таких детей это может быть главный путь развития, потому что многие дети потом, они раскрываются через творчество, через, вот вы видите, работы, которые они делали, и
как раз эти работы нужно было сделать в многих-многих экземплярах. И это же дітки якого віку? Тобто це треба сказати, що вони не дорослі ж там уже якісь, а... Нет, вот эта работа, вы видите детей, это от 8 до 16 лет. А живут эти дети, люди потом за певною програмою, я так розумію? Так, за певною програмою, і треба от і педагогам, і батькам все ж таки створювати ситуації успіху, шукати, що ж цікаво для цієї дитини, і тоді вона буде успішною. Да? І оці, наприклад, її стереотипні оці всі рухи, да? Наприклад, 500 сердець блакитного кольору пошити. Ну, звичайній дитині це може набриднути. Да, швидко. Але дитині з аутизмом, будь ласка, вона з задоволенням. Але найголовніше, щоб сподобалося. Так, давайте коротесенько. В яких сферах можуть реалізуватися от люди з аутизмом? В усіх творчих сферах, в музиці, в різних, наприклад, таких, ну, навіть науки точних науках обов'язково. Так. Ну і ще це діти, які вміють уважно слухати. Якщо їм деякі цікаво. З них, якщо їм цікаво. І теж можна от... Пищова промисловість, кондитерські от такі це. Да, вони так. Відчувають так, ну, чи... досить так. Дякуємо вам, да, за спілкування. Нагадую, гостями програми «Полудень» на Чернівській хвилі Суспільного були директор Чернівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 Регіна Гусак та голова правління Чернівського міського громадського об'єднання інвалідів «Шанс» Світлана Федорова. Дякуємо. На цьому ми говорили про аутизм, про те, хто такі люди дощу. Чернігівська хвиля продовжить своє мовлення о 17 годині 10 хвилин. Гарного вам продовження дня. Ви з нами щодня. Ми з вами завжди. Чернігівська хвиля. Завжди з вами. Чернігів. П'ятницька, 18.